Видів карате багато, а філософія одна – виховати гідну молодь. Дотримуються цього і у наймолодшому виді карате – дукендо. Так у столиці відбувся відкритий чемпіонат Києва. Подробиці знає Євгенія Золотоверха. Перша стойка – це Юрій Дачі. Друга стойка – це Мусубі Дачі. Ще є стойка, яку я вже забув. Отака. П'ятирічний Євген спілкуватися перед камерою не дуже любить, а ось показувати, що вміє – залюбки. Він вже майже рік займається дукендо і каже, що йому дуже подобається. Хоча іноді трохи важко, але він не плаче. Іноді соревнуємося, коли у нас соревнування скоро. Ну, завжди ми соревнуємося, завжди ми робимо те, що нам сенсей покаже. Дукендо – це молодий вид карате. Він повноконтактний і відрізняється від інших своїми універсальними якостями. Не тільки ударна техніка, є бросковая техніка. Нету тільки боротьби в партері. Якщо брати, як говориться, вулицю, дуже складно на вулиці боротися. Тому броски я зустрічав, ударну техніку зустрічав. В основному йде ударна техніка. Тому це і для самозащити дуже полезно, ну і як спорт для розвитку. Міжнародну федерацію створили у 2005 році, а українську – у 2014-му. Утім, дукендо розвивається в Україні напрочуд швидко. Так, у 8-му відкритому чемпіонаті Києва взяли участь близько 300 учасників. Щоправда, тут були не тільки представники столиці, а й Київської області та гості зі Львова і Одеси. Открытый чемпионат Киева проводим два раза в год, и каждое соревнование мы добавляем 20-30% участников. Количество групп растет, занимающихся, растут филиалы в Україні. Розігрувалися нагороди у різних вікових категоріях. Так, наймолодшому учаснику змагань лише 4 роки, а найстаршому – 44. 4 лет мы берем в наших секциях, понятно, но у нас есть так дошкольные группы адаптированные, там 5 до 6 лет. Ну, там идет адаптированная программа с играми боевыми разными способами, чтобы детки уже познакомились с конкретным сутью дукендо. Мы стараемся вот детям давать не только все бойові технічні прийоми, ну і розвиваємо в них от дух мужества, цілеустремленість, уваження взрослих. Серед тих, хто займається вихованням молоді, і Максим. Однак поганий той сенсей, який сам не перемагає. У своїй категорії він здобув перемогу, а потім і судив змагання, і за підопічних переймався. Має Максим власний рецепт успіху. Можна ожидати все, що угодно. Вроді противники слабенькі, але може раз так пропустить, что и все. Поэтому нужно хорошо готовиться, заниматься спортом, вести здоровый образ жизни, и все всегда будет хорошо. Євгенія Золотоверха, Андрій Гегеля, телеканал Київ.